Бачу голосує. Французька бульдога. Моє паспорт? Так. Це немає. Паспорт є. Є. Наступна зупинка Старосолі. Ти нюхаєш тебе, а? The next stop Він не захватить, ти нюхаєш. Рижий. Я не бачу. Ти хлопчик? Дівчинка. Ти зразу допоїхав? Я зайшла. А кусає? Ні. Не кусять. Я маленький такий, каже, поросеночок. Каже, така велика свиня. Таке є. Ну що то не правда? Мені такі вики, каже, вики. Своє. Є ж такі вики? У нас такий поросеночок. Я теж був такий маленький поросеночок. Як мама родила мене, родила, а потім родила через 8 років, родила сина. То бойоба. Я так скажу, голубом між нами контакту ніякого. Гавно є гавно. Тільки думаю, як би то собі запати можу, а комусь. Але попаду я не переживати. Та я маю щось їсти, це не попаду я. Я не йду і не прошу нікого, ні кусочка хліба. Пішла кусочка була сьогодні в ті самі такі блінчики, завраді блінчики, вони вже готові якісь підігріти з тим. Ой, ну і чесно, з м'ясом, бо я люблю з м'ясом. З м'ясом і купила 2 шнітеля. Він трохи розсапчив вже, нічого, зараз піду його на гарячки зварю, на пательню зараз воно вже готово, на пательню його підсмажу з 2 сторін. От якийсь салатик і фінішу. І прийшли. Ой, швидка, боже, яка то радість їде, ой, що воно згоріло. Я вже знаю такі. А що вона не знає? Дівчата, не дай Боже нікому туди попадати, як я попала. Не дай Боже. Я попала під таку ситуацію, що я впала і мене забрала з дороги, забрала мене швидка. А було весело. А ви думаєте, тут не можна впасти? Можна тільки тут затриматися. Не знаю, як хитнає головою в стінку, вона голову собі зламати, що де ми є. Ні, то ще ні. Політехніка. Біля політехніки, так. Так, біля політехніки. Наступну політехніку. Заступно політехніки? Так, так. Так, це перше. Вам головний корпус. А? Головний корпус. Мені треба зупинку. Ну, зараз вийдете на цій зупинці. А ще й головний корпус. Ну так. Різні корпуси. Різні зупини. Квитки карти. Будь ласка, ще Я не то ні, то ви вибачте, бо я раз дьорну, ні, ви не раді. То трошки венгерського дьорну, та тримайтеся, а ви присядьте, якщо. Далеко вам їхати? Ой, Боже, я чекалася. Та, перепрошую, я дуже перепрошую. Та нічого, Я вас поважаю дуже, бо я старенький поважаю, але перепрошую, яка там плата, а я не тримаюся. Ні, то я винувата, бо я ваш то. Вона говорить, що нас триває. Йдіть собі присідайте, йдіть собі присідайте. Вам Я далеко? буду ходити. Ні, я буду. Добре. Тоді вам здоров'я. Всього найкращого. Всього найкращого. Ви гарно відноситеся до людей. Будь ласка. Що ви любите? Скільки людям ми допомагаємо і викликаємо швидку і все, але Сідайте і подасти руку. то забули. Вон вчора не мали люди коштів, заблокувала ця система. Скільки їхало людей безкоштовно. Що ви там виносилися в дому? Я хочу рукою тримати, я рукою не була тримати. Мені так знайти, як можна сказати, ручки. Якась там така, таке дівчатка. Я така, немає сили. В хаті треба зробити порядок, а я не маю як. А ти Галю, Зупинка Львівська політехніка. Гарного дня, не платять людям. Нас ми вас поважаємо, любимо. Вам здоров'я, всього найкращого. Ми вас поважаємо. Ну, але ви розумієте, не можна всіх вірити одною мірою. Що але людина я вірю, як ми ж вас Зупинка Львівська
063 486 64 24. 063 486 64 24. Вона може